Вітаю, слава Україні! На огляді ножі від фірми Тревіса. Новинка, серія, вони серіями їх називають. Модель Вела, серія Вела, Вела 04. Можливо, будуть ще якісь, або були якісь, ну, інших Вел я не бачу. Ну, 04 називається. Випускається в трьох варіантах, всі в мікарті. Мікарта чорна, зелена, синя. І різниця в лезі. У кожної в чорної лезо чорне, в зеленої лезо Stonewash, в синьої лезо сатін. В общем остальному він повністю ідентичний ніж. Давайте я покажу, мабуть, хай це тут полежить. Покажу на чорному. Так, мікарта, 3D обробка, невеличкий овальчик такий є. Мікарта якісна, гарна, цепка, все добре. Все ідеально оброблено. Аксіс лок замок. Великий отвір для темляка. Для лівши місця не предусмотрено. Бекспейсер з того ж матеріалу. Приблизно на половину рукояті, навіть чуть-чуть більше. Протилежна сторона повністю ідентична. Кліпса стальна того ж кольору, не глибока, але достатньо високо посаджена. Такої середньої жорсткості, все добре. Клин строго по центру, в усьому керамічні підшипники. Відкривається двома способами. Заплавник як фліпер. І за оцей великий отвір. Ну, такий овально-трикутно безобразного вигляду, дизайнерського такого. Можна і так, і так. Закривається все ідеально. Фліп в зв'язку з тим, що це замок Axis Lock. Це перша модель Axis у Тревіси. Фліп треба трошки легше або зі взмахом нажати. Якщо слишком плавно нажати, він повністю не відкривається. Це у всіх таки. Це, мабуть, зв'язано з Axis Lock. Детент зробити на аксісі, мабуть, не представляється можливим, я не знаю як. І, ну, якщо різко нажати, все відкривається, все добре. Але треба бути готовим, що основне відкриття саме зручне це за цей отвір. Але можна, коли приноровитися, то можна і за плавник. Так, лайнери облегшені з обох боків. Вага ножа 116 грам, баланс... Зараз спробую показати. Ну, майже ідеальний. Трошечки зміщений в сторону рукояті. Хваті зручний. Рукоять дуже ергономічна. Все дуже добре. Насічки зверху можна любим хватом брати. Є чойл, повноцінний чойл. Хоча лезо дуже близько, тому обережно треба бути. Любий хват дуже зручний. Так, лезо. На лезі у нас сталь Sandvik. Зараз попробую показати. Sandvik 14C28N. Покриття, в частності, тут чорне таке вороніння, типа. Спочатку думав, що Blackwash, але він такий ближче до вороніння. Чорний-чорний, ну, слегка таким ефектом потертості. Але він єлі-єлі замітний тільки на сонці. Та й на сонці толком не видно. Отакі. Спуски прямі, високі. Фальш чисто декоративна. Гарно смотриться, так агресивно лезо. Непогано. І за рахунок цього отвору теж такий агресивний, стрімітельний. Можна так теж назвати. Так, по обуху 3,5, зведення в районі 0,4-0,45. Товщина рукояті 13,5 мм. Бонка стопорна снаружи, тобто тут є не схована. Так, габаріти. Загальна довжина 200 мм і довжина леза EDC-шна 85-86 мм. РК приблизно та ж сама, 83. Отака цікава новинка, модель Вела 04. Від Тревіси. Як завжди, з ідеальною якістю
і з вилизаними деталями. Везде все зашліфовано, заполіровано, ніде нічого не царапається, не дереться і так далі. Якість ідеальна, рекомендую.